Друзі, добрий ранок. Не знаю, як у кого, а у мене він добрий. Приїхав, сонечко ще не стало. У мене сьогодні буде проста рибалка, одна поплавочна вудочка, канал і великі-великі карасі. Зараз сонечко встає і будемо ловити. Зацініть, яка тут краса. Ми майже тут одні. Вудилище у мене сьогодні 4 метри. Це Монза. Також взяв поплавець Ваглер для дальніх закидів. Не знав, де риба буде стояти. Оснастив його. 3 грами поставив. Та ось такий гачок. Катушка стоїть тут Calypso Lix та 0,25 жилка. Почну з 3 опаришів. Треба спробувати потягнула. Якась рибка на гачку є. Плітка. Отака от пліточка. Красень перший клюнув. Було нормально так покльовок, але цей перший, якого я витягнув. 3 опариші спрацювали. Без клювання взяв карась. Просто без клювання. Ось такий от. Ну що, друзі, другий пішов. Сьогодні прям дуже спекотний день. Прям з самого ранку. Наверно, один карась. Вудочка гарно в'яже рибу, вона не жорстка. Пловця немає, відійшов, а тут щось затягнуло. Карась там, чи якась рибинка. Так, карасик на місці. Є карасик. Карасик. Карасямба.
Довго прийшлось чекати тебе, довго. Дуже багато мілкої красноперки та плітки, яка просто з'їдає опариша та водить просто так поплавок. Таку рибку я не показую, просто зразу топлю. Карасик раз в 15-20 хвилин клює. А так багато-багато мілкої плотви. Плітка, густира і всяка така мілка риба, яка з'їдає опариша. Пригає, тут хижак її ганяє. О, дочекався. Прям виклав. Сильна риба. Дуже сильна. Ух, який красень. Не здається. О, лінь! Ніколи не ловив ліня. Лінь! Перша. Перший в житті. Красунчик. Такий великий, нормальний такий. Так. Пливи. Ось що вдалося піймати. Зараз покажу більш детально. Карасик трішки таловився. Вдалося піймати. Тут улов не тільки мій, ще товариша. Він поймав не так багато. Більша частина улову то мої, але деякі прям красені такі були. Прям класно. Що, друзі, класно зарекомендувала себе ця вудочка. Гарно в'яже рибу. Тобто не просто дрин, а класно згибається, гасе всі ривки. І навіть на маленькому повідці, тонкому чи просто, ну, водилище гасе ривок. І поводок можна використовувати дуже-дуже тонкий. Я використовував 0,25 жилку, але це дуже грубше. Так що якось так. Ось завершилась моя рибалка на карасика. Хотів піймати карася і таки вийшло. На одну вудку. Один гачок, класно відпочив. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент і до скорої зустрічі. Всім пока!